це таке пацанське братство, братство Збройних сил, братство української піхоти. Українська піхота – це взагалі і є держава Україна. Поки стоїть українська піхота, існує держава Україна. Чим достойніший противник, тим буде достойніша наша перемога над ними. Ми переможемо однозначно. Війна ця, на жаль, недовго, але війна ця потрібна всій нації, щоб ми нарешті зрозуміли, що ми українці, за що ми боремося. Поведінка у них завжди – це поведінка мародьора. Ми влаштуємо ворогу скрізь на напрямках бойовий Гонконг, Хіросіму і Шаоліні. У ворога ми підкреслили багато з фортифікацією. Наваро, я вас вітаю. Доброго дня, бажаю всім здоров'я. Одразу хочеться розпочати з того, що ви бойовий командир, так? Ви бойовий комбат. Як розпочинали загалом свій шлях? Коли ми виїхали на виконання бойового завдання, я командував зведеним взводом, зведений протитанковий взвод резерву командира бригади. Потім командував ротою, заступник командира батальйона і зараз командую 203-м батальйоном. Як вам вдалося з цивільного життя приходити в армійське і вже під час повномасштабної війни? Я теж хотів бути військовим. Ну, дійсно, вже є військовий. Дійсно так, військова кафедра. Але в дитинстві я мріяв бути військовим, це дійсно так. От, мені подобається, мені дуже подобається моя робота. Мені подобалась робота, коли я був командиром взвода, командував ротою і командував батальйоном. Я пишаюсь своєю роботою, пишаюсь своєю посадою, пишаюсь своїми підлеглими, керівниками, взагалі всім колективом, в якому я працюю. Це чоловічий колектив, це таке пацанське братство, братство Збройних сил, братство української піхоти. Для мене це дуже багато чого варте, і я себе відчуваю частиною цього колективу і частиною цього піхотного братства. От взагалі братство піхоти. Для мене це святе братство, і той, хто в темі, той розуміє. Прошу я. А от этот магазин, он будет не под этот автомат подойдет. У вас разные калибры. 45. В это взаимозаменяйте. Оскільки перший взвод, ви кажете, протитанковий був, так, були знання, достатньо було, чи вже, знаєте, опановували все і здобували їх, скажімо так, на полі бою? Самопідготовка. Перше, самопідготовка. Офіцер, солдат повинен займатися самопідготовкою. Недостатньо вишкола, наприклад, які дають короткі інструкторські там курси, чи ще якісь курси, потрібно завжди займатися самопідготовкою. Наприклад, от зараз я вивчаю іноземну мову, англійську мову, так? Не скажу, що це легко, це дуже нелегко мені дається, але я вивчаю. Тому що ми всі розуміємо, що шлях Збройних сил України і в цілому України – це євроатлантична інтеграція, євроатлантичний союз, блок НАТО. І англійська мова – це знання англійської мови – це ключові знання до досягнення мети і перемоги в цілому нашої країни. Тобто військовослужбовець нині, окрім того, що має безпосередньо свої завдання, бойові виходи, має весь час і навчатися? Так, точно. Тільки процес підготовки, самопідготовки і навченість. Бригада завжди має свій навчальний центр, має фахівців, інструкторів. Інструкторів з усіх, скажімо, родів військ, які нам ПВО, артилерія, розвідка, снайпери, тобто всі фахівці всі є. Також офіцери і солдати бригади їздять, відкомандировуються в країни НАТО, це Германія, Франція, на навчання. Не тільки офіцерського складу, а ще і солдат, і сержантів. За фахами, тому що сучасні бойові дії – це освіта. Перше – це освіта. Піхота знає все. Піхота, от як ми кажемо, піхота хаває все. Піхота – самоліт, літак зіб'є, танк зіб'є, дрони, кораблі, піхота, вона всіядна, вона вале все.
Піхотинець повинен вразити все на полі бою, де б це поле бою не було. Піхотинець вражає все, абсолютно. Все летить, повзе, пливе, ниряє під водою, над водою. Піхотинець вражає все. Піхота вале все підряд. Ворога знищує скрізь. І тому піхотинець має володіти всіми видами озброєння, які у нього застосовуються в підрозділі, існують. На сьогодні, знову ж таки, з урахуванням того, що сучасна війна, так, з'являються нові технології, з'являється нова зброя, піхота все одно займає перше місце, чи, наприклад, поступається вже БПЛА? Ні, на піхоту працюють всі. Розвідка, контррозвідка, ВВС, БПЛА, військово-морський флот, все працює на піхоту. Це є сама піхота. І БПЛА – це додаток до піхоти. Всі працюють на піхоту. Піхота – головний замовник, якщо так зручно сказати. Всі працюють на піхоту. БПЛА – на піхоту, розвідка – на піхоту. Навіть дипломати, президенти – всі працюють на українську піхоту зараз в нашій країні. Виробництво працює на українську піхоту. Українська піхота – це взагалі і є держава Україна. Поки стоїть українська піхота, існує держава Україна. Якщо українська піхота буксане і піде назад, то і держави питання існування під великим питанням. От це все складова. Можна скільки завгодно використовувати. FPV-шки, мавіки, байрактари, всі дрони. Але поки не зайде солдат, піхотинець на територію, визволену від ворога, територія буде за ворогом. От і все. Якщо ми бачимо, наприклад, що є розвиток дронів, так, зараз дуже активно, є різні модифікації, якось досконалюють, щось вигадують, то як розвивається піхота, чи ми можемо говорити про розвиток піхоти? От за 3 роки повномасштабки, оскільки 3-й рік зараз повномасштабної війни йде, і 10 років від 2014-го, якщо так говорити, то чи є розвиток в піхоти, є якесь вдосконалення? Так точно, піхота стала технологічною. Піхота технологічною, не тільки там повітряні дрони, наземні дрони з'являються, підводні, надводні дрони. Там беки, безекіпажні морські дрони і тому подібні речі. Піхота також застосовує всі інновації технологічні, які зараз надають нам і наші іноземні колеги, і Україна. Виробництво України, почали з'являтися дрони, виробництва, українського виробництва. І також, ну, скажімо так, гаражні дрони наших волонтерів, патріотів, які виготовляють за свої кошти або за кошти якихось громад. От, і також засоби і боротьби з цими дронами, це станції радіоелектронної боротьби, РЕБ. І формуються нові підрозділи радіоелектронної боротьби, індивідуальні засоби радіоелектронної боротьби. Кожен піхотинець з часом буде захищений від впливу тих же дронів. От засоби електронної боротьби індивідуальні, засоби сповіщення наявності в повітрі дронів і засоби захисту. Це зараз розвивається, але цього дуже, на жаль, мало. Ми сподіваємося, що загалом зусиллями всієї країни це буде оснащення надано нашим військовим. Власне, ви згадали за наземні дрони. Знаємо, що в бригаді вашій також є наземні дрони, нещодавно знімали. Чи використовуєте вже їх, чи вони допомагають? Так, використовуємо. Є кадри, де ми використовували по знищенню вогневої точки ворога. Це був наземний дрон «Камікадзе», який прийшов і вдало відпрацював по цілі. Ми з вами також говоримо про РЕБи. Вони зараз відіграють основну важливу роль. І якщо, наприклад, ще торік можна було побачити, що, наприклад, в соцмережах цивільне населення, волонтери намагалися збирати на різноманітні дрони, то зараз вже бачимо збори на РЕБи. Чи дійсно вони такі важливі і чи є модифікація, оскільки ворог також не спить? Дійсно. Якщо, наприклад, рік тому можливо було рухатись по передньому краю, ну, досить безпечно.
Та, ти розумієш, вихід, вход, і тому, ну, вихід, прихід ворожої артилерії, там, чи відпрацьовує якийсь снайпер, то зараз ти йдеш, ти не бачиш, за тобою спостерігають. Тебе постійно бачать. Де б ти не ти рухайся, по передньому краю, за тобою спостерігають. І не просто так спостерігають, а наводять щось. Або це FPV-дрон, або скид, або артилерію, міномети, і, або реактивну ствольну артилерію. Тобто завжди поле бою під постійним контролем. Моніторять як і ми, Збройні Сили України, так і ворог. Контроль. І також у них працюють засоби радіоелектронної боротьби досить потужні. Не треба їх тримати, вони навчаються, вони, ну, у них виробництво, у них академія наук, у них збройні сили їхні є, вони ворог, не, вони не олені, не мішені. Достойний ворог, чим достойніший противник, тим буде достойніша наша перемога над ними. Ми переможемо однозначно. Вони рухаються, їм допомагають, у них є також свої союзники, як і у нас. Війна ця, на жаль, надовго, але війна ця потрібна всій нації, щоб ми нарешті зрозуміли, що ми українці, за що ми боремося, і свобода, вона не дається просто сидячи десь там за кріслом, а вона отут здобувається збройними силами і народом України в полях за свою незалежність і свободу. А з приводу РЕБів це дуже зараз важливо, і дякувати волонтерам, які це захист, це основний захист, як і техніки, так і особового складу. А як бути з тим, що, наприклад, окупант змінює частоти, так, і як бути з тією кількістю РЕБів, яка потрібна, чи їх треба багато, чи вони одноразові, чи можна їх якось модифікувати? Можна модифікувати. Дивіться, вони випускають велику партію, у них працює завод. Завод не штучно, а завод партію, там десятки тисяч цих дронів на певних частотах виходять. У нас вже під них є дрони. Якщо ворог міняє якусь частоту, і так, наші дрони вже не спрацюють, але йому треба цю партію свою величезну відпрацювати, викинути в наш бік, а потім перейти на другу частоту. Ми переходимо на другу частоту, на деяких ділянках фронту ворог перейшов на другу частоту, і тому ми зараз... Для нас цінний трофей, ворожий дрон – це також трофей, який ми вивчаємо і даємо нашим колегам на виробництво, які переходять і переводять РЕБи на іншу частоту. Це буде завжди. РЕБи дорогі, дуже дорогі, але вони в мотлох перетворюються, коли ворог перейшов на другу частоту. Ми все повинні це розуміти. Він не перешиш, отак тумблером не переключиш. Да, от даємо, вони щось там міняють, ну кажуть, пацани, це повністю новий РЕБ. Ми тільки там чемоданчик оцей вам залишили, а там уже начинка, вона вся нова. Він. Тобто на вартість це взагалі, поки ще технологій таких немає, щоб ми могли одним там клавішою якоюсь переключити і перейти на іншу частоту. Ні, це треба відправляти на підприємство, і підприємство вже виготовлює в тій же, скажімо, в тому ж фантику, тільки там уже цукерка інша зовсім. От і все. Трофеї. Ви згадали за трофеї. Чи є трофейна зброя, трофейна техніка, чи вдається? Є за трофейна бойова машина піхоти. От. І є стрілецька трофейна зброя. Ну, так, скажімо, є у нас снайпери, які володіють трофейною стрілецькою зброєю в батальйоні. От, пацани, ну, з Донецького напрямку привезли. Там були більше, батальйон був задіяний в штурмових діях, батальйон був знаходився в такій більш активній фазі. Зараз ми виконуємо оборонні функції, батальйон тримається в обороні. От, але до ворога недалеко, у нас 200-300 метрів вже позиції ворога. От, трофеї є. Ви зараз на Запорізькому напрямку, але перед цим були на Донецькому, так? Скільки були на Донецькому? Ми там були півроку, півтори року, може, тут. Півроку ми стояли на Донецькому напрямку. З травня по жовтень, десь отак. Якщо порівняти Донецький і Запорізький напрямок і поведінку окупанта, відрізняється і чим? Поведінка у них завжди – це поведінка мародьора, поведінка злочинця військового. Це у них в крові, мабуть, на генному рівні. От, немає ворога більш або менш злого, доброго, там, якогось там… якогось гарного чи поганого, він весь має бути знищеним. Його немає. Нема взагалі. Хороший ворог, поганий ворог. Такого нема. Він завжди однаковий. Але на Донецькому напрямку було більше ворога артилерії, особового складу. І більше було штурмових дій. Батальйон вів, більше відбивав, сам проводив штурмові дії і відбивав штурмові дії.
Тут не батальйон також веде, відбиває штурмові дії, поліпшує свої позиції, веде агресивно, обороняється, скажімо. От, але інтенсивність боїв була на Донецькому напрямку більш вище, набагато вище була. Якщо так подивитися, яка ситуація зараз на Запорізькому напрямку? Стабільно напружена. Чекаємо, готуємось. Це більш такі оборонні, скажімо, бої, чи є штурмові дії? Оскільки знаємо, що ворог, наприклад, теж саме роботи на весь час намагається атакувати. Задача нашого батальйону – не дати ворогу зосередити, не дати ворогу накопичити сили для штурму. Ми, як ми кажемо, да, у нас батальйон, у нас ми влаштуємо ворогу скрізь на напрямках бойовий Гонконг, Хіросіму і Шаолінь. Ми б'ємося кожен день. У нас Хіросіма, у них кожен день. Тобто ми не даємо їм ні йоту якусь накопичитись сили, закумулювати сили ні в логістиці, ні на передньому краю. Руйнуємо. Все руйнуємо тільки так. Борга потрібно бити. Якщо будеш з ним загравати, він тебе вб'є. Якщо ти будеш іти з ним на примирення, він також вистрілить тобі в спину. Це той ворог, якого треба знищувати і якого треба постійно їбашити, хлопці, їбашити. Перепрошую за ненормативну. Ну так, десь. Тільки так. От поки ми його їбашимо, поки він буде, він піде. Рано чи пізно вони тут покажуть. Але вони розуміють, що тут їх зустрінуть завжди. Ми їх будемо тут зустрічати, ми готові до цього, будемо зустрічати. Дайте нам зброю і особовий склад. Да, це потреби всіх ЗСУ, не тільки нашого батальйону і бригади. От. А так ми в змозі, ми готові, ніхто не хоче ніяких ротацій, ніхто не хоче із піхоти кудись там іти, десь там на якісь там доукомплектування. Ні. Ми тут можемо комплектуватися, тут можемо стримувати на цій ділянці фронту. Без проблем взагалі. Зброя і люди. Тобто ворог тут зараз намагається збирати, акумулювати всі свої сили? А ми не даємо на певних ділянках. На певних ділянках наша задача їм не дати. Тобто сценарій гри, скажімо так, вони щось хочуть, ми їм це не даємо. Вони зайшли, ми їх вибили. Вони опять заходять, у них Чорнобаївка, бажаю здоров'я, заходьте. Але ворог тут окопався дуже добре, окопався, тут нічого не найкраще. Окопався і продовжує окопуватись, і продовжує мінуватись. Ворог працює від оборони. Ворог буде працювати і будуть вилазки, будуть диверсійні якісь дії ворога. Ми до цього готові. Ми упереджуємо ворога. Ми завжди, наша задача відпрацьовувати тільки на упередження. Не завжди може у нас щось і в цих випадках у нас тут виходить в цих планах. Не завжди. От, тримаємо удар, також треба і не тільки носити удар, треба ще вміти тримати удар. Учимося. За 2 роки піхота навчилась тримати удар і наносити удар. От, піхота стала більш-менш стійка. Окупант швидко переймає, вчиться у нас. Яких, от вже, наприклад, бачите з поведінки окупанта, яких навичок він перейняв і якої тактики і стратегії? На початку війни вони діяли там радянськими якимись шаблонами по враженню цілі, одне і те саме, цілий день, по графіку, по секундоміру, доповів, там, шикування, тобто, ну, такий застіг якийсь радянський. У нас, може, десь теж такий був, але я не помічав, ну, кажуть, що в нас щось було, щось подібне. Зараз інновації міняють і ворога. Ми воюємо інноваційно, вони воюють інноваційно. У них є, ми, до речі, у них теж чомусь навчаємося, розумієте? Ворога можна також навчатися. Ворога не треба не поважати. Хтось каже, ворога потрібно поважати, ворога потрібно знищувати. Поважати його – ні. Це не це наше правило, ми не поважаємо ворога. А от навчатися ворога можна, потрібно навіть. І ми учимося у них, вони учаться у нас. От, війна, ви розумієте, іноді дивишся, як нібито зеркально йде війна. Да? От ми з ворогом, ну, зброя однакова, ну, плюс-мінус, у нас там радянська зброя, там, десь там більше у ворога також, в основному радянська зброя. Ну, ми почали. Перейдемо на стандарти НАТО, якщо там союзники нас забезпечують цими зразками воєнної техніки і зброї. От, то тактика і солдат сам, і умови перебування солдата в окопі, в дощ, в сніг, несприятливі погодні умови, вони залишаться тими же самими.
От у ворога ми підкреслили багато з фортифікації, наприклад, да? Як вони проводять фортифікаційні роботи. Ми це спостерігаємо завдяки дронам. Ми бачимо це, ми десь переймаємо. Да, тут зручно, тут незручно, тут вони нагнали, так накопали, якби було накопано. А оце цікаво. Це ми беремо собі. Вони так само у нас. Вони беруть, о, тут цікаво, тут так. Тут так. Тобто у них також є, розумієте, є, як кажуть, є в армії, там є, ну, головний ворог солдата, це і очкові кобри, да, як кажуть тут. Це страх і, ну, скажімо, то це головні бичі армійські. Вони завжди були. Що у них, що у нас, в кожній країні і в кожній армії світу. От. А якщо це у них спеціалісти, вибухова техніка, наприклад, снаряд, який скинув дрон, і він не розірвався. Ми там знаходимо інновації, підкреслюємо щось для себе і використовуємо. Або відремонтували, їм назад відправили, і собі десь там щось цікаве. Точно так же і вони. Вони заволоділи нашою технікою, щось для себе витягли. Отакий йде обмін на трофеях, на полонених, ну і на тактиці ведення бою. Тактика ведення бою. Рекрутинг. Зараз бачимо, що масово йде кампанія з рекрутингу у будь-яких бригад, зокрема і в вашій бригаді також. Так, як щодо того цих стереотипів, чи можемо розвінчувати їх, що добровольці були на початку повномасштабної війни, і ті люди, які з 2014-го воювали, атовці, які брали участь в ООС, а зараз уже у людей немає мотивації. Ось цей стереотип можемо зараз розвінчити? Наприклад, народ, який знаходиться в цивільному житті, який знаходиться, ну, умовно скажемо так, в якихось умовах, ну, комфортних умовах для себе і під впливом ворожого ІПСО, могутнішим впливом з кожного праски лунає якісь заклики. Кидаємо, залишаємо, тікаємо, рекламні ролики, де там актори рвуть паспорти українські, от зараз прийде руський мір, заживемо, вже всі втомилися. Та ніхрена ми не втомилися. А от якщо із військкомата призивається обмежено придатний на половину якийсь інвалід, бідолага, оце вже військовий злочин. Нащо ви берете цього каліку сюди до нас в армію? Він десь впаде під обстрілом, пацани 19 років, спортсмени, побіжуть його витягувати, і загинуть. Оце злочин. Ніяких обмежень не придатних. Або ти придатний, або непридатний. Не обтягуйте, і нам важко тут воювати, а якщо особовий склад, якогось калічку, якогось інвалідіка прислали, а він мусить воювати. Є пацани, є мотивовані пацани, молоді, здорові, дівчата до нас заходять, дівчата працюють, дівчата воюють, а мужики десь там під впливом ІПСО. Нема страшного тут нічого, нема тут поголівних смертей, не вірте нікого. Збройні сили воюють і валять орків, без проблем. Валяться вони аж бігом. Ніякі ахмати, ніякі нас не стримують, ні чеченські їхні, ніхто взагалі, ні інші народи, які там населяють цей Оркастан. Немає. Українці – це самі стійкі, самі мужні і сильні воїни. Патріотизм залишився у нації, патріотизм приходять пацани нові, з призиву, стають в стрій, працюють. Одне, що до військкоматів, щоб був відбір. Як щодо мотивації? Чи змінюється мотивація у тих, хто від початку воює? І чи є різниця у мотивації тих, хто зараз приходить, кого мобілізують? Скажу по собі, у мене не змінилась мотивація. От спочатку і по цей день мотивація залишилась. Ну, я вже сказав, що мені подобається моя робота. Що стосовно інших, по-перше, ну, я командир батальйону, да? І мені ніхто не скаже, там, комбат, я вже там втомився, устал, мені пора. Такого комбату не кажуть. От. Десь, може, хтось і втомився. Є таке. І психологічно, і фізично. Працюють, до речі, військові психологи. Якщо є такий втрата мотивації, втомленість фізична, моральна, ми перекидуємо, якщо є така змога, бійця в тил, він там проходить деяку реабілітацію в тилових службах, і потім буквально там десь місяць проходить, він каже: командир, я готовий. Трошки відійшов, прийняв рішення і в окопи. Без питань. Такий теж у нас ход є. Психологи бригадні працюють, надають таке дуже цінна послуга у психологів.
молодці, цілий відділ працює. Але це більше не втрата мотивації, це фізична і моральна втома. Не мотивація. Кожен хоче перемоги. Кожен хоче, скажімо так, повернутися додому живим, здоровим і переможцем. І переможцем. Втома. Втома, два роки потрібна, скажімо, потрібно більше, ну, від кількості людей. Нам потрібні люди, нам потрібна зброя. Ви особисто бачите якусь різницю між добровольцями і тими, хто мобілізований? Чи є вона? Таке питання. От я доброволець. Міністр, ти доброволець? Ну, так, воєнкомат мене не ловив. Пішов сам. Ні, не бачу. Особисто я не бачу. Я бачу солдати, бачу виконання наказу. Психологи, може, бачать. І розумію, що комбат такого ж має бути психологом. Ні, не бачу. Для мене всі рівні, різні. Якби, от, розумієте, от, скажімо, серед добровольців отказники також бувають. Розумієте? Бувають. І серед призваних, скажімо, військовослужбовців бувають духовиті пацани, які не відказуються, які йдуть. Да? Нема різниці. Люди. Люди. Це все люди. Хтось пішов на хайпі, думав, буде 2-3 місяці війни. Я повоюю, УБДшечку получу. Я герой. І тут же мене в Верховну Раду депутатом. Я стану, я ж воював. Дайте мені депутатське крісло, буду кнопкодавом, взяточником, корупціонером. У кожного своя мотивація, ви розумієте? От, той, що за перемогою, за відчуттям свободи, за братерством козацьким, да? А хтось ішов з якоюсь користю, а тут оба, не складуха, прийдеться копати окопи. Да? Ну, у них вже таких немає, вони вже потікали, посписувались. Як хтось, ну, ми люди, всі живі люди, ви розумієте. От, і тому, якщо різниця між добровольцем і призваним, я не спостерігаю. Рожеві окуляри нам ні до чого. Нам не до чого рожеві окуляри. Треба, це реаліті. Реаліті-шоу, і ми повинні в цьому жити, в цьому реаліті-шоу, скажімо так, під назвою «Війна». Але це війна, і це наша війна. Якщо ми будемо розуміти, що це наша війна, не десь чиясь, а це наша українська війна. І війна священна для нас. Тоді живемо, воюємо, перемагаємо. Як щодо ще одного стереотипу, наприклад, зараз під час рекрутингової кампанії, так, є певні посади в бригадах, в батальйонах, коли людина шукає собі, яку бригаду обрати, наприклад, чи до якого батальйону записатися, вибирає певну посаду, на яку вона хоче піти, а її перекидують на іншу. Таке може бути чи ні зараз? Може бути. Може бути, і це, до речі, це дуже негативний факт. Я розумію, що є потреби взагалі, так, у підрозділу. Ну, наприклад, скажімо, що підрозділ потребує стрільців-гранатометників, а, скажімо, особа чи людина йшла на пілота бойових дронів. Ну, наприклад, да, зараз популярне, от, а його в стрільці зарахували. Це дуже, і розумієте, він там виходить з дому на зв'язок, хотів один. Це мотиваційно дуже б'є по особовому складу і по призивникам, дуже б'є. Це зовсім негативно, але ми мусимо це розуміти, це дуже незручно розуміти, що є потреба. А як такої ситуації можна уникнути і чи можна? Так, таку ситуацію можна, скажімо, уникнути або оминути її. Бригада або підрозділ батальйон робить відношення, і особа, яка призивається на військову службу, вона не йде служити по призиву, а йде служити за контрактом з Збройними силами України і безпосередньо з цією бригадою або з цим батальйоном заключає контракт. Тоді вона більш захищена, що її десь там перехоплюють, як призивника. Кого найбільше потребуєте? Як завжди, піхота. Солдат, стрільців, гранатометників, кулеметників, розвідників, операторів дронів, безпілотних, операторів безпілотних ударних систем, розвідувальних дронів. От оце от основні потреби, бойові потреби. У нас є ще одне немаловажливе запитання, оскільки бачимо, що як із 2014-го на цей момент вже 10 років, так і від початку повномасштабної війни, і зараз продовжують до Збройних сил України, до Сил оборони України долучатися жінки. І це питання зараз піднімається також активно. Знову ж таки, ми перед інтерв'ю з вами зачепили гендерну рівність. Так, як щодо формування жіночих підрозділів, і чи в вашому підрозділі, чи в вашому батальйоні є жінки? Вони мають бути створені в окремі підрозділи
наприклад, жіноче відділення снайперів або жіноче відділення взводу ударних дронів, жіноче відділення розвідки, тобто авіарозвідки, да, куди, де можна в бойових підрозділах, де може працювати жінка. І ми спробуємо створити там в батальйоні жіночий підрозділ. Ми спробуємо створити. Коли у них буде окремий підрозділ, вони можуть без проблем виконувати бойове завдання. Без проблем виконувати завдання. Вони більш в деяких дисциплінах вони більш вишколені, більш навчені і більш такі вони добросовісні в цих от виконаннях цих вправ військових, де є жінки. Чому б і ні? Але взагалі я не проти, але й не за жінок, розумієте? Я не проти, я їх завжди радий бачити в своєму колективі, але щоб зовсім... Хтось каже, не жіноче це діло, війна і тому подібні речі. У нас виживання нації на кону стоїть, і тут жіноче, не жіноче. Якщо жінка патріот, якщо жінка прагне і має бажання знищувати ворога, то ми завжди бачити раді жінку у своєму бойовому колективі. Армія оборони Ізраїля, ЦАХАЛ, бажаю здоров'я. Є приклад, беріть приклад. І воюють дівчата, воюють не хуже чоловіків в окремих підрозділах. У них командири жінки. Вони виконують обов'язки на рівні з чоловіками. Питань нема, є зразок, все. От. Але міксувати мальчик-дівочка, це не зовсім гурт. Скажу вам так, із досвіду свого. Наваро, і власне на завершення нашої розмови ми з вами знову ж таки перед інтерв'ю трошки поговорили про вас, так, про те, як починається ваш ранок, як день. І ви вже на початку інтерв'ю зазначили про те, що також намагаєтесь самовдосконалюватись, зокрема вчити англійську. Я чула, що використовуєте слова impossible, наприклад. Як вистачає часу на це все, оскільки ви комбат і вас його мало? Бекаю, да, бекаю. Навіть тренери є у мене тут страшне. Коли не в настрої, то навіть і сварюсь, і щось кидаю, вони тікають, хлопці молоді, навчені. Ну, витримують, да, навантаження від комбата. Вчать мене телепня. Ну, що ж, ну без того, треба. Англійська мова потрібна, знання тактичні, підручники, інтернет, багато дуже лекцій використовують іноземні інструктори по тактиці, дуже цікаво. От навчаюсь. А як ваші ранки починаються? Обов'язково новини, обов'язково такі, якщо це можливо, де є доступ, такі ролики про тварин, про подорожі, десь там залізниця, Швейцарія, такі релакс, якісь ті подивитися. Ну і англійська мова, от зараз, до речі, вона мені більше входить як релакс, мультики на англійській мові. І дивлюсь втіхаря, каже мій тренер, дивись мультики дитячі, а я дивлюсь. А другий каже, не надо, не дивись, нашкодять, я дивлюсь втіхаря. Ну тут сказав, що дивлюсь. Включаю і мені так, ну, бистріше я розумію, і той каже, в мене їх два, каже, що... Не дивись, каже, ну, видиш, успіхи ж є у тебе. Тобто ви поєднуєте все. Я поєдную. Наваро, я вам дуже дякую за розмову і слава Україні. Героям слава навзаєм. Також вам дякую, бережи вас Боже. Все буде Україна. Все буде Україна.